Кожного року перед Великоднем благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії запрошує до себе дітей, аби разом весело провести час уроку писанкарства. На запрошення завжди радо відгукуються діти зі Сходу, сім'ї яких вимушені були покинути свої домівки через війну. Цього року від традиції не відступили. У приміщенні благодійного фонду людно. На протязі цілого великого посту ми з працівниками, волонтерами, дітками збираємося тут, в нашому благодійному фонді, для того, щоб розписувати, розкрашувати, обмотувати яйця, для того, щоб на благодійних ярмарках їх реалізувати, для того, щоб допомогти тим найбільше потребуючим, які того потребують. Навчають дітей правильно оздоблювати писанки професійні художники. Тут їх не тільки малюють, але й вирізблюють. Накладають воском, наносять за допомогою клею спеціальними наліпками або шпагатами. Кожен малюнок на писанці має своє значення, розповідають писанкарі. Дарують писанки з певним посилом. Це дарується молодій сім'ї, молодій родині для щастя на долю. Тобто чоловіче і жіноче начало дає сонечко, нове начало, нове життя. Для того, щоб були дітки, щоб був добробут в хаті. Для самих наймолодших писанкарів розмальовувати писанку – суцільне задоволення. Діти кажуть, тут можна проявити свою фантазію та навчитись чогось нового, як у сусіда, так і викладачів. Ми на дерев'яних яйцях клеїмо їх тканиною, потім будуть отакі яйця, і потім їх треба буде обклеїти стрічкою, і буде якось так. Ну, з кожним це теж краще з дерев'яним для шпагату, і з пластмасовим для стрічок, а з простими навіть воском можна працювати. Це потрібно брати клей титан, а якщо немає, можна простий клей пила. І на дерев'яне яйце потрібно десь 5 метрів шпагата і обклеювати його обережно, щоб воно не злізало. Усі виготовлені писанки підуть на благодійний ярмарок, який відбудеться цієї неділі в греко-католицькому соборі. Виручені ж кошти благодійний фонд планує використати на допомогу соціально незахищеним верствам населення.